І нагадаю, що раніше рашистські телеграм-канали поширили інформацію, що нібито вони захопили село Табаївка і водночас в сухопутних військах. Спростували такі дані і повідомили, що наразі тривають бої за цей населений пункт. Ну і тепер докладніше на цю тему ми будемо говорити з військовим оглядачем Олександром Коваленко. Зараз з нами на зв'язку. Доброго дня, пане Олександре. Вітаю. З приводу ситуації на фронті, ось з'явилася інформація про те, що захоплення ворогом ще одного селища в напрямку Куп'янська. Чи означає це, що без допомоги штатів наші війська просто не мають чим зупиняти ворога і мусять відходити? І так, і ні. Якщо ми говоримо про село Табаївка, то там на сьогодні відбуваються бойові дії. Це ще, ми не можемо говорити, що це локація, яка контролюється російськими окупаційними військами. З іншого боку, напередодні до Табаївки було захоплено, взято під контроль таке село, як Рахмальне, яке знаходиться неподалік від саме Табаївки. Але є, відповідно, свої нюанси. Село Крахмальне майже повністю зруйновано, там нічого нема. Це просто зруйновано поле і жодного будинку, за який можна зачепитися, там нема. Сили оборони України змушені були відійти саме цієї локації, тому що утримувати її під контролем було просто неможливо. З іншого боку, росіяни, які туди зайшли, вони також знаходяться в не найкращому становищі, тому що з наших закритих позицій артилерія має повний вогневий контроль саме над Крахмальним. І тут виникає відповідне питання. Отже, росіяни перед тим, як захопити якусь локацію, якесь село, вони його спочатку повністю руйнують. У них на це йдуть місяці. Реально це місяці постійної роботи артилерії та штурмових дій. І тільки після цього вони роблять звіт про якесь там епічне, не маючи аналогів в світі, звільнення якогось села, в якому навіть в найкращі часи було не більше 20 будинків. Отже, це пов'язано з тим, що ми не маємо достатньої підтримки з боку наших партнерів? Частково так, тому що якби ми мали цю підтримку, в першу чергу, щодо пропорційного розподілення боєкомплекту між артилерією, боєприпасів та інші засоби ураження, то росіяни, мабуть, ще і в 2024 році не змогли б захопити це село Крахмальне, навіть якби воно було повністю зруйновано. Так само, як і розпочати бойові дії в напрямку села Табаївка. Тобто, з одного боку, вплив є, з іншого, дійсно, росіяни також обмежені в своїх можливостях, навіть маючи кількісну перевагу перед нашими військовослужбовцями, нашими силами, вони мають обмежені можливості по проведенню якихось масштабних проривів наших укріпрайонів, а також лінії оборони. А наскільки є загроза взагалі захоплення от Куп'янська і станції Куп'янська-Вузловий? В першу чергу про це можна буде говорити тоді, коли буде взламано укріпрайон Сіньківка. Після цього вже можна робити відповідну аналітику, тому що Сіньківка, вона вже тримає тиск з боку російських окупантів з кінця травня, початку червня 2023 року. Результат – Сеньківка тримається. А це, до речі, маленьке село, яке менше за Авдіївку, набагато менше за Авдіївку. Воно тримається набагато довше. Тому питання щодо можливостей взяття вже Куп'янська, бо Сеньківка – це перший крок до наступальних дій на Куп'янськ. Відповідно, постає таким чином, якщо вони більш ніж півроку не можуть зламати укріпрайон біля Сіньківки, то про що можна говорити, якщо ми говоримо про Куп'янськ? На Куп'янськ в них піде у такому разі, якщо буде зламано укріпрайон Сіньківки, більш ніж півроку, це майже рік може в них піти на ці наступальні дії. Раз уже заговорили про Авдіївку, от ворогу вдалося зачепитися за забудову з боку Донецька. Наскільки це загрозлива ситуація? Росіяни зараз міняють тактику біля Авдіївки, тому що до того, з 10 жовтня, коли вони розпочали наступальні дії, вони намагалися
саме діяти в питанні оточення Авдіївки, тобто по полям, через Степове, через Бердіче, а також через Водяне в напрямку Сєверне та Тоненьке. Тобто для них була основна бойова задача – це оточення Авдіївки. Зараз вони від неї відмовляються і намагаються розпочати бойові дії в самому місті, перейти до формату міських боїв. Чому? Тому що якщо не приділяти увагу російській пропаганді щодо бойових дій в районі Авдіївки, а почитати їх профільні пабліки, особливо воєнкорів або якихось там безпосередньо учасників цих наступальних дій, то вони відкрито пишуть, що в них втрати 1 до 10 та навіть більше. І з такими втратами вони не зможуть тримати цей темп, інтенсивність наступальних дій. Їм треба щось змінювати. Про це вже більш ніж як місяць говорять їх основні ці майданчики. І зараз ми спостерігаємо за тим, що вони дійсно відмовляються від польових штурмових дій до більш переваги прориву в місто, де можна зачепитися. Навіть зруйнована будівля, ще зруйнований будинок, це вогнева точка або це об'єкт, за який можна зачепитися, де можна прикритися або навіть знайти укриття від обстрілу з боку Сил оборони України. Тому вони будуть намагатися найближчим часом саме акцентувати усю увагу на міських боях. Вуличні бої маються на увазі, так? Так, саме так. Чи, на вашу думку, вдасться і чи варто отримувати довго в такому стані Авдіївку? Все залежить від декількох факторів. Перший фактор – це наскільки ефективно можна забезпечувати наш гарнізон в Авдіївці, тобто це робота постійна, ефективна робота логістики. Другий фактор – це допоки ми будемо наносити ураження та ворог буде нести втрати набагато більші, аніж ми. Для нас зараз важливе саме це – фаза виснаження ворога. Допоки ми можемо максимізувати їх втрати, допоки ми маємо раціональність втримувати ту чи іншу ділянку. Якщо ми говоримо про Авдіївку, то допоки Авдіївка дає нам можливість знищувати якомога більше російського людського ресурсу, а також механізованої компоненти, її треба тримати безумовно. Пане Олександре, ну і принагідно хочу також поставити вам запитання. Цікавий момент. Президент давав інтерв'ю АРД і з приводу питання, чи закінчиться війна цього року. Він відповів, треба вірити в себе, вірити в народ, в Україну, вірити в партнерів, вірити в мир, тому що будь-яка війна закінчується. Ми знаходимося в дуже складному моменті, але Росію можна зупинити в війні проти України, не допустити Третьої світової війни. Тобто, як на мене, немає, знаєте, очевидної такої відповіді. Як ви могли б це протрактувати? Президент говорить обнадійливо і говорить так, як треба людині, яка має на собі велику відповідальність перед нацією, українською нацією. Тобто заспокоєння нації, щоб не було ніяких панік. Але є інші люди, які можуть говорити правду, як воно є. До них можуть прислухатися, можуть не прислухатися. У тому то є різниця. Президент – це є наш Верховний Головнокомандувач, слова якого, ну, вони сумніву не піддаються. Але з іншого боку, усі інші, хто може говорити інші речі, їх можна дискутувати, критикувати як завгодно. Моя особлива думка, в 2024 році війна не закінчиться. Так само, як я говорив в 2022, в 2023, так само скажу в 2024. Можете це сприймати як хочете, але я впевнений, що в 2025 році війна буде продовжуватися. Почули. Дякую за включення, дякую за ваш коментар. Військовий оглядач Олександр Коваленко був з нами на зв'язку.